Декілька місяців у Рівному точилися дискусії стосовно того, яку саме площу міста перейменувати на Майдан Небесної Сотні. Згодом для цього було обрано Привокзальну площу. За результатом соціологічного опитування, більшість рівнян таку ідею підтримує. Кількість респондентів 2554. Підтримують 68,9% респондентів. Не підтримують 16,7%. Не визначилися 14,4% рівнян. Стосовно вікових категорій, різниця складає 2-3%, тобто більшість людей у віці з 18 і більше років підтримують перейменування Привокзальної площі. Проте жителі міста висловлювали також і побажання, аби площа Небесної Сотні знаходилась ближче до центру і мала кращий зовнішній вигляд, аніж Майдан поблизу залізничного вокзалу. У мене була вже розмова з начальником залізниці, паном Груником. Якщо ви звернули увагу, вони почали доставати колії, які вели колись до складів. Це відкриває нам шлях поставити в наступному році всю цю площу на реконструкцію. Я взяв доручення зараз нашим проєктним інститутам, щоб розробили реконструкцію і там, де той вокзальчик невеликий, і це все, щоб зробили охайно, виложимо косточку, ми зробимо її урочисто. Логіка в цій площі чому? По-перше, тут немає зміни ніяких адрес фактично. І друге, ми ж прийняли рішення вулицю Квітвідзе перейменувати вулицю Небесної Сотні, то вона якось логічно випливає, що вулиця Небесної Сотні, Майдан Небесної Сотні. Окрім перейменування Привокзальної площі, на площу Небесної Сотні у Рівному планують змінити назву низки вулиць іменами загиблих у зоні АТО рівненських воїнів. А саме вулиці Федіна, Решетнікова, Бахарєва, Галузу і Куликова та Руднєва. В цьому питанні думки жителів міста не одностайні. Ми таку тенденцію побачили, що в принципі люди підтримують, але в них виникає питання щодо технічних процедур, як це буде відбуватися, відповідно, як оформлення, перейменування, паспорт і так далі. Тобто тут є низка питань, які міській раді доведеться вирішити. За результатом опитування підтримали також рівняни і зміну напису на вході до Дубенського кладовища та демонтаж радянського герба. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.